В Індії стався вибух на піротехнічній фабриці. Щонайменше 25 людей загинули, ще 8 зараз у критичному стані. У цехах було близько 40 працівників, більшість з них – жінки. Людей заблокувало в будівлі через обвал стіни і частини даху. Вибух був настільки потужним, що його чули за 5 кілометрів від заводу. Що стало причиною, поки що невідомо.